звільнення, не звільнення. Було пропуск, умовно кажучи, по нашому, по робочому, був пропуск керівників і голів профспілки. Де ми мали право відстояти свою позицію. Я її відстоював, як ми відстояли те, що потрібно. І тому і торговий відділ, ви назвіть його не торговий відділ, ви назвіть умовно який-то там другий відділ. Це було все оговорено, це мали право ми відстоювати свої позиції. Є посади, на які можна. Ні одного працівника не звільнено на Вишняковський. Що стосується охорони і всього іншого, я являюсь заступником з питань безпеки, да? Але я як голова профспілки, як заступник з питань безпеки, я категорично проти, щоб люди на стоячому заводі ходили в морози, мерзли отут, наша безпека їздить, провіряє за ці копійки. Я проти, щоб люди мерзли. Да, це неправильна позиція, Віталій Володимирович дивиться, але це моя позиція. Чесно кажу, особливо жінок, я жалію їх. Не маю, ну, взагалі, мужики там можуть вийти, там ще померзнуть чуть-чуть. Але от моя позиція. Це позиція голови профспілки. Я просив людей 2 роки назад мене звільнити. Ну, в зв'язку з переходом на іншу посаду. Не хочу. Я просив, щоб мене з президії. Мені не дуже легко працювати зо мною і Віталію Володимировичу, Олександру Володимировичу, Інні Володимирівні. Та й Лучечко, і пан Олександр був, він чув. Він розказує тут вам про 553 наказ. Ви розказували про політику, про корупцію, про все, що угодно. Ви хаяли, державне підприємство. Те, що я читаю, це, ви знаєте, ну, у мене слів немає. Ви відстойте те, що потрібно відстоювати. І ті 33 мільйона, ви сказали, що нараховано. Треба розібратись. Перш ніж людям говорити, це незаконні штрафні санкції ДФС. Незаконні штрафні санкції. Профком почав працювати і профспілка. З приходом Віталія Володимировича вона почала працювати. І я сказав, скільки являється, кожен голова профспілки являється автоматично, ну ми автоматично голосуємо за нього те, що він автоматично становиться членом профкому об'єднаної профспілки. Перший раз. В історії, щоб ви розуміли, 41 одна людина, і він бачив, як люди виступають, як це немає підкаблучників там, або ті, що слухають. Є, все. Але в більшості голови профкомів незалежні, і вони висловлюють свої позиції. Це перший раз в історії, що я її пам'ятаю, людину не включили в профком. Відповідно до вашого звернення. Мене попросили дуже приїхати, висловити. Я приїхав іншою машиною. Не попросили, це було рішення профкому. Так, да, рішення профкому. Делегувати. Не... Мене і вас. Так, да, делегувати. Просто делегувати, донести позицію. Моя позиція, я спілкуюся з усіма головами профкомів. По всій Україні. Західна, східна, незалежно від того. Спілкуємося. І сьогодні вже 10 дзвінків були. Ну, у мене тоді питання по 553-му до Віталія Володимировича після ваших зборів. Це ми ще будемо говорити. Ми говорили, будемо говорити, як казав Олександр Володимирович, з пропозиціями. Пропозиції то одне. Але про тому буде працювати, так як ми переговоримо, тому що я відповіді маю дати голову. Так що ні одна політична діяльність не заважає. А те, що стосується роботи підприємства, шановні, не говоріть, що я йду політику. Візьміть до людей, ви вже доволі така людина депутатом, і висловлюйте думку так, як я роблю. Я ніколи не прикриваюся, а тим більше для мене це прикро. Коли чую, що профком не проголосував, я мужик. Якби мене профком не проголосував, я б положив заяву, я б уже забув. Чесно кажу. А стосовно політичної діяльності, ідіть на будь-який округ. Вибори з 20-му чи якому там році депутатів. Хай вас оберуть і висловлюйте. Хочу я висловлювати. Я від імені депутата районної ради пишу запит. Зрозуміло? Так що не вводьте людей в оману. Дякую за увагу. Я вас підтримую, шановні. І підтримую, знаєте в чому? Я хочу, щоб у вас завод працював. І любий інший завод. Ви ж які теж стоять, працювали, стояли по 3-4 роки. Ми всі за те, і всі люди на от профком, коли був пан Олександр, бачив, голови профкомів плакали, звертали.